Всім привіт, мене звати Яна, і я ось стаю на своєму книжковому каналі. Сьогодні у нас буде відео «Мої книжкові покупки». Так, давненько вже не було цієї рубрики, і на то насправді є причини, тому що я вирішила сісти на таку собі книжкову дієту. Це пов'язано з тим, що я вкотре хочу розгребсти свої книжкові завали, і все мені це не вдається. Я розповідала, що мене нагнітає, коли в мене багато нечитаних книжок, проте, незважаючи на всі мої зусилля, в мене завжди плюс-мінус 20 книг є нечитаними. На відео ви завжди можете бачити от полички позаду мене, там, де книги повернуті до вас зрізами, і, власне, оце мої полиці нечитаного. Я би хотіла би до Нового року їх все-таки трішки зменшити, ну, але маємо, що маємо. Ну і плюс, знову ж таки, я постійно борюся дома за вільний простір і не хочу закладатися книгами, які я не читала ще, не впевнена, чи вони мені сподобаються, чи взагалі я захочу їх залишити собі в бібліотеці. І, до речі, я думаю, що незабаром буде дуже цікаве відео, тому що я хочу показати вам взагалі, як в мене зберігаються дома книги, в яких локаціях, як це все зараз виглядає і що буде змінюватися, тому що, знову ж таки, у боротьбі за вільний простір я хочу розібрати свою книжкову шафу і трішки по-інакшому зберегти книги, які я хочу лишати на постійно в своєму домі. Ну і швидше за все, враховуючи ці всі зміни, також незабаром буде якийсь анхол, тому що полиця книг, які би я хотіла продати, яких би я хотіла позбутися, починає зростати, тому от, власне, слідкуйте за відео. Якщо вам подобаються книги, які я читаю, котрі з них скоро з'являться у продажі. Отож, давайте безпосередньо перейдемо до теми сьогоднішнього відео. Це, власне, новенькі книжечки, які в мене з'явилися. Спочатку поговоримо про дорослі книги. Отож, загалом в мене з'явилося 8 книжок. І, власне, як ви зараз побачите по моїй розповіді, більшість з них вже я або прочитала, або ось вони в найближчих планах. Тож, давайте про все по черзі. Перша книга, яку я хочу вам показати, це книга Ярослава Литвина «Мій дім». Власне, це новинка до форуму, і я була впевнена, що буду, звісно ж, купувати цю книгу, тому що пригоди Отто Баха в книзі Ярослава Литвин, про яку я розповідала у влозі скрито, мені дуже сподобалося, і, власне, стиль написання авторки, тому я тут впевнена, що книга буде 100% класна, і от я в ній не розчаруюся, тому без якихось сумнівів купувала. Ну і ось просто подивіться на оце оформлення, ну дуже красиво, бачите? Сама ілюстрація, як на мене, дуже класна, і от лаковані елементи, ну, просто, не знаю, приємно її тримати в руках. Це видавництво «Фабула», «Лясе» тут присутнє. І, власне, наскільки я пам'ятаю з анотації, тут мова буде йти про роботку, тобто про дім майбутнього, де в сім'ї живе робот. І, власне, щось там відносно цього всього буде закручуватися. Я так зрозуміла, що це ось ця тема, яка вже стоїть в нас на порозі. Такі собі термінатори, та, майбутнього. Як ми будемо жити з роботами поряд? Ну, наразі з свого власного досвіду я можу сказати, що жити з роботом-пилососом – це просто ідеально. Ідеально. Наступна книга також новиночка, це третя частина Локвуда. Я, напевно, вас вже дістала своїми розмовами про Локвуда, проте, ну, подобається мені. І от, власне, продовження серії, де, відповідно, я так розумію, буде з'являтися новий персонаж, бо ось у нас з'являється на обкладинці. І от я от сьогодні хочу почати читати цю книгу, бо подочитувала те, що в мене було вже наборговано. Бо так стало за останній місяць, що я одночасно читала по 3 книги, і воно не пришвидшує, воно насправді тебе більше сповільнює, і хочу повернутися до того ритму. Одна книга, і відповідно дочитала, почала наступну. Просто коли ти читаєш якийсь нонфікшн, який ще й не дуже тобі заходить, ну, хочеться переключати на художку, і маємо, що маємо. Тож, вертаюся в темп «Книга прочитана», беру наступну, і от, власне, наступна книга – це «Локвуд». Ще одна куплена мною книга – це книга від Віхоли Каті Бльостки про материнство. Власне, про неї трішки розповідала вже у прочитаному, тому що, власне, тоді я розповідала, що я її почала читати вже на початку жовтня. Власне, зараз я вже її завершила. Про книгу не буду дуже детально говорити. І от, на мою скромну думку, цільова аудиторія цієї книги – це, власне, вагітні і мами дітей до 3 років. Але, мабуть, не лише мами, а й тати, та й бабусі з дідусями, які от безпосередньо займають
допомоги у вихованні дітей, якщо так склалися обставини, тому що ця книга, я би сказала, ну, це суцільна підтримка. Тобто, загалом вона мені сподобалася в своєму погляді на материнство. Якщо з медичної точки зору, то Катя спирається на доказову медицину. Якщо дивитися на виховання, то на теорію прив'язаності. Все те, що мені близьке. В мене було буквально одне таке зауваження, що я вважаю все ж таки шкідливою порадою. І, ну, Катя могла б це інакше подати в цій книзі, щоб вона не була такою. Наступна книжечка – це «Експат або олені на крижині», також вже мною прочитана, також новинка до форума. Власне, тут мова буде йти про експата, іноземця, який працює в Україні 2000-х роках. І на початку книги він скоїть певний злочин. Власне, від цього поворотного моменту починає котитися вся історія. Мені здається, що більшість все ж таки здогадається, що відбудеться після того злочина, щоб історія мала свій розвиток. Цю книгу я отримала в подарунок від автора, і я вже прочитала. Знову ж таки, не буду на ній довго спинятися, тому що є початок мого читання у влозі «Скарпат», а також, звісно ж, я про неї детальніше розповім у прочитаному за жовтень. Ще одна книга на мамську тему, і це насправді дуже важлива книга, це «Мішель Оден», «Кесарів Ростен». Так сталося, що я побачила на сторінці досить таки відомої перекладачки Марти Гусовської розповідь про цю книгу. Вона, власне, була редактором цієї книги. І я вирішила написати людині, яка була безпосередньо причетна до того, що от почали виходити ось ці книжечки Мішеля Одена у світ, щоб в неї її придбати. І, знову ж таки, запропонувала, що я розповім вам про неї. Хочу наголосити, що книгу я придбала за свій кошт, хоча вона досить таки дорога на свій об'єм такий невеличкий, це 350 гривень, тому що я вважаю, що потрібно зараз підтримати ці ініціативи, щоб в майбутньому ці книги були більш доступні в ціні. Власне, я би взагалі казала, що вони мають бути безкоштовними в жіночих консультаціях, щоб жінки могли брати, читати, відповідно знайомитися. Власне, є декілька праць, звісно, що Мішель Оден. Я для себе брала «Кесарів Ростен», тому що так трапилося, що в мене була, власне, ця операція. Вона була в екстрена, я не була готова, взагалі не розуміла, що відбудеться з моїм тілом. І правду вам скажу, я до кінця далі не розумію, тому що відповідно це все сталося, а далі вже пішов догляд за малюком, пішли інакші проблеми. І, власне, зараз я хочу почитати цю працю Мішеля Одена, самі розібратися для себе в певних моментах. І, власне, я планую зробити окремий огляд про цю книгу, щоб її прорекламувати, щоб більше людей про неї знало. Ну і загалом, щоб більше людей цікавилося пологовою культурою в Україні, тому що, на жаль, вона зараз є на низькому рівні, і я сподіваюся, що з кожним роком ця ситуація, звісно ж, буде змінюватися. Ще одна книжка, яку я отримала в подарунок від автора, це «Потривожене зло» Назарі Вівчарик. І, власне, цю книжку я також прочитала, я нею зацікавилася, бо це бойовик, і мені було дуже цікаво взагалі, як це можливо в книжках. І так, я не знаю, як так сталося, я прочитала бойовик з 90-х. Ну, такі в мене були враження. Про цю книгу я також детально розповідаю у влозі «Скарпат», тому якщо вам цікаво, перегляньте. Ще одна книжка – це моє передзамовлення від Абаби Галамаги, «Різдвяна свинка» Джоан Ролінг. Ну і тут 100% попадання. Перше – це Джоан Ролінг. Два – це «Різдвяна історія». Ну, власне, скоро в нас всіх почне з'являтися цей такий новорічний настрій, різдвяний. Ну і потрібно, звісно ж, закуплятися книжками відповідної тематики. Плюс я дуже люблю свинок. Що б це для вас не означало, але мені подобаються дуже ці тваринки, мені подобається, коли вони присутні в мультиках, ілюстраціях, книжках, тому, ну, різдвяна свинка. Ну і плюс оформлення від Абаби Галамаги. Я, до речі, я не знаю, я стала їхнім фанатом видавництва, я і раніше любила їх, але зараз це взагалі супер обкладинка. Вона, до речі, отака, знаєте, оксамитова ламінація, але от подивіться, як виглядає сама обкладинка, яка ховається, власне, під супер. Вона от з тисненням золотим, дуже якісно, дуже красиво. Ось, далі ось такий форзац, звісно, що новорічний. Ну і далі все, як завжди, дуже якісно. Ілюстрації чорно-білі, ну, але, звісно, вже дуже красиві. Тобто, не на секунду не пошкодувала, що замовила цю книгу. До речі, також є лісе тут червоного кольору. Ось, вона вартувала, до речі,
по передзамовленню чи 220, чи 240 гривень, я вже не пам'ятаю. Ну, на таку якість, мені здається, це така досить і досить пристойна, я б навіть сказала, дешева ціна. І остання книга, про яку хочу розповісти, це книга також отримана мною в подарунок від видавництва. І це вже радикальні ідеї від найпотужніших інтелектів світу. Тут нам обіцяється розповісти про те, от, власне, як зароджуються ідеї в різноманітних стартапах, як вони виходять на от новий рівень. Я від цієї книжки очікую якогось для себе прориву в тому плані, що я зараз, знаєте, як сижу на пороховій бочці. В мене є певна кількість ідей, які б я хотіла втілити, проте на які мені бракує, ну, відверто, спочатку часу, але найбільшою проблемою все ж таки є те, що я не маю якоїсь мотивації, щоб зробити оцей ривок, так? Щоб зробити оцей поштовх, взрив, і нарешті моя ідея почала реалізуватися. І, власне, я сподіваюся, що за допомогою ось цієї книги я от прочитаю, можливо, надихнуся, можливо, отримаю якісь корисні поради і зможу почати втілювати от певні задуми, які в мене зараз є. Видання ось таке красиве, якісне, тут в нас... Так, тут у нас 450 сторінок. І я ось насправді хочу от братися от вже за неї, бо от кажу, що, знаєте, як під кінець року хочеться завжди подотягувати хвостики, і от маємо ще 2 місяці для того, щоб втілити якісь ідеї, які би ми хотіли втілити в цьому році. Потрібно поспішити. І вам раджу, знову ж таки, цю книгу для того, щоб класно завершити цей рік, або для того, щоб надихнутися на наступний рік для створення своїх ідей. Але, звісно ж, детальніше про книгу, чи надихнула вона мене, і взагалі, що тут всередині є, я вам розповім, коли прочитаю. Ну, сподіваюся, найближчих відео. І наступна книжечка – це книжечка, яка перетікає вже, так би мовити, в дитячі. Це «Як підготувати дитину до дитячого садочку». Книга, яка буде незабаром, власне, мені актуальна, Лева вже 2 роки, можна вже починати гострити лижі на садок. Ну і, власне, ось тут нам буде розповідатися про те, як підготувати, адаптувати, тому що, ж ви зрозумієте, то не так відбувається, що привів садочок дитину за руку, і все, і лише на цілий день. Потрібен час, власне, і дитині, і я так підозрюю мамі, бо мені так зараз здається, що от класно буде його відправити в садок. Проте, я думаю, моє материнське серце буде розриватися просто в перші години і перші дні. І, власне, цю книжечку я отримала в подарунок від Марічки Клюс, яка надіслала мені разом з нею ще багато дитячих книг. Ось оце, оця вся стопочка. Я, до речі, не впевнена навіть, що тут є всі книжки, тому що ми вже їх активно дивимося, читаємо. Лев вже там їх по хаті порозносив. Марічка написала мені, що вона от розбирає свою дитячу бібліотеку і запропонувала в подарунок от таку кількість книжок, на що я, звісно, вже погодилася. До речі, раптом, якщо ви не знаєте про Марічку, це моя колега по Буктюбу, вона має дуже класний канал з дуже класними такими щирими, відвертими оглядами. Я посилання обов'язково залишу в описі під відео, тому обов'язково навідайтесь до неї на канал, просто подивіться. Я впевнена, що ви вже не підете. Обов'язково підпишетеся, власне, колись я так зробила, і, відповідно, я впевнена, що зробите і ви. Ото, що ж ми отримали від неї в подарунок? Тут і різноманітні казки, і енциклопедія з кониками, і про питання. От, до речі, Лев, він ще от на такі книжечки, звісно, вже замаленькі, на питання чумучок. Але ми вже розглядали цю книжечку, бо йому подобається по картинках дивитися, та? Тобто на діток, яскраве, все класно. Ну і ця книжечка, вона нам відповідає на різні питання, чому. Ну і от мені взагалі сподобалася ідея такої книги. Також от вона нам надіслала багато книжечок на англійській мові. Також вони дуже класні, мені сподобались, тому що, наприклад, книжка «My Home, Мій Дім», та? І, власне, ось тут розбираються різноманітні елементи дому з такими класними ілюстраціями. Оце вже також Леву от майже своїх 2 роки цікаво дивитися. Ось ще тут енциклопедія людини, також тут про драконів ще є, але от улюблена книжечка Левчика, ну, це прогнозовано. Ясь та його машинки, ось насправді дуже класна від видавництва Староглава. Я щось, якого вона року, бо я щось взагалі, якщо чесно, не бачила. 2017 року, десь пройшла вона повз мене, бо я ще тоді не цікавилася дитячою літературою. Ось, дивіться. Так? Таких, до речі, досить стилізовано
намальована та вся техніка, але Левчик все впізнає. Тому що він от зараз, як там бачить швидку допомогу, та чи поліцейську машинку, він видає сигнал цього автомобіля. І, власне, от, хоча ілюстрації такі стилізовані, проте йому все дуже класно зрозуміло. Інтуїтивно він вже по формах, по лініях, кольорах розуміє, де який автомобіль. Ну, фанат транспорта. Що ж, на цьому я буду завершувати своє відео. Як завжди, до нових зустрічей. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь. Незабаром, звісно ж, будуть нові відео, в яких ми з вами зустрінемося. Всім па-па!